Вітаю, друзі! Мене звати Олександр Дикий, я менеджер з маркетингу компанії Сингента Західного регіону. І сьогодні ми знаходимося на дослідному полі, що розміщене на базі господарства Поточище у Франківській області. Сьогодні зі мною знаходиться експерт з польових досліджень Андрій Величко. І ми оглянемо посіви, що розміщені на даному полі, а також він вам більш детально розкаже про культури, які вже забрані, про їхню врожайність. Вітаю, Андрій. Вітаю, Олександр. Вітаю, колеги. Сьогодні ми знаходимося на ділянці з соняшником. Посів даної ділянки відбувається 24 квітня. На що хочеться звернути вашу увагу? На наш грунтовий препарат Премекстра ТЗ Голд. Він тут був внесений з нормою 4 літри на гектар. Як ми можемо спостерігати, навіть незважаючи на пізню пору року, як для соняшнику, то міжляддя чисте. Тут в 51-шу фазу був внесений фунгіцид Амістар Екстра з нормою 0,75 літрів на гектар. Та трохи пізніше в 63-ю фазу був внесений наш фунгіцид Амістар Голд з нормою 0,75 літрів на гектар. В цьому році в даному регіоні розповсюджена проблема склеротинії кошикової форми. Як ми можемо спостерігати, то на даній ділянці таких проблем немає. Фунгіциди спрацювали добре, та ми ставимо оцінку 5. Колеги, ми перемістились з вами на посів кукурузи. Даний посів відбувся 24 квітня. Як ґрунтова схема, тут були препарати наші, ґрунтовий гербіцид Премекстра ТЗ Голд з нормою 4 літри на гектар. Та як страховий використовувався наш гербіцид Елюміс з нормою 2 літри на гектар. Як ми можемо спостерігати, міжряддя у нас чисте. Хочеться в цьому році звернути вашу увагу на таку проблему, як бавовникова совка. Дуже багато посівів кукурузи в цьому році були нею вражені. На даному полі використовувався інсектицид Ампліго. Як ми можемо спостерігати, вражень бавовною совкою ми не бачимо. Ампліго використовувалось в нормі 0,3 літри на гектар. Бачимо, що дуже гарно спрацював і поле чисте від вражень цього шкідника. Колеги, також на даній ділянці був розміщений посів ріпаку та ячменю озимого, який на сьогоднішній день є вже зібраний, і Андрій нам розкаже про успіхи і про їхню врожайність. Колеги, хотілося б навіть похвалитись цим. На цих ділянках були гарні врожаї. Ріпак гібрид Анабела всипав 56 центнер з гектара та гібрид Торес всипав 52 центнери на гектар. Якщо ми заходимо на ячмінь, було змолочено 111 центнер з гектара. Я думаю, що це для цього року прям дуже класні показники. Непогані показники. Дякую, Андрій, за твій коментар. Дякую вам, колеги. Зустрінемось в полях. До зустрічі. І слава Україні! Героям слава!